День здоров'я. В середмісті Івано-Франківська мешканців безкоштовно консультували медики. Усі охочі мали змогу виміряти тиск і цукор, а також зробити тести на інфекційні недуги. Акцію організували до Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом. Побувала там наша Ольга Бабенко. Традиційну акцію «День здоров'я» цьогоріч провели вперше. Організатори кажуть, таким чином розпочали серію майбутніх виїздів у громади Прикарпаття. В цьому році вже є зафіксовано, заплановано 80 виїздів, але ми ще допрацьовуємо зараз, і ця кількість може бути доведена до 100. До 100 таких виїздів. Ми найближчим часом плануємо поїхати в такі найвіддавніші громади нашої області. Це Зелена і Дземброня, в тому числі. І це на Рожнятівщині. Тобто кожна громада має бути нами відвідана отакою бригадою спеціалістів. Проконсультуватися люди могли у лікарів різних напрямків. В сьогоднішній акції беруть участь кардіолог з визначенням кардіограми та її розшифруванням, невропатолог, який надає консультації, лікар-психіатр, психолог також консультує людей і надає подальше скерування. Працює сімейний лікар, проводиться вакцинація, швидкі тести на ковід, швидкі тести на снітвіл-інфекцію, на гепатит Б, на гепатит С. Медики кажуть, охочих перевірити здоров'я чимало. Найбільше в нас популярне – це зробити цукор крові, бо бачимо, що майже ні одна людина не проходить, щоб не зробити цукор крові, бо всім добре, що переживають за таку свою ситуацію. Пані Марія також вирішила перевірити рівень цукру у крові. Турбує мене, тому що в мене в один момент трошки був піднятий цукор, у мене в жовчному каміння. Я так часто випадково попала сюди. Прийшли сюди медики різних спеціальностей. Серед них і невропатологиня Вікторія. За неповну годину вона оглянула більше десятка людей. Проводимо короткий неврологічний огляд з перевіркою рефлексу, неврологічного статусу, те, що дозволяють умови. Пацієнти звертаються переважно скаргами на біль в нозі, в коліні, порушення сну і тривогу. Організатори кажуть, такі заходи присвячують боротьбі з різними недугами. Цього разу темою акції був туберкульоз.